По Глушко-17А на данный час нашим управлением здійснюється перевірка генерального проєктувальника на предмет дотримання вимог законодавства при розробці проєктної документації. Перевірка триває, за результатами перевірки будуть вжиті відповідні заходи реагування. Чи слідкуєте, ви продовжуєте там забудовник зараз роботи? Роботи не продовжуються зараз. Не продовжуєте? На даний час ні. Ви маєте в виду, це той дім, де магазин хотіли построїти першого? Ні, там не дитячий сад. Ні. Житловий комплекс. Яких заходів можуть вжити, якщо виявлено буде порушення? Вплоть до скасування дозволу на виконання будівельних робіт. А на якій стадії суд там зараз не? Не можу відповісти, так як ми не є стороною по ділу. А якщо ви виявите порушення, забудовник може змінити етажність чи призначення цієї будівлі? Справа в тому, що в нього затверджений проєкт, який пройшов експертизу та ним отримано відповідний дозвіл. І на забудову даної земельної ділянки надані містобудівні умови та обмеження, які обмежують вид та використання та висотність проєктуємого об'єкту. У даному випадку це 16 поверхів. Тобто це тільки буде другий проєкт, якщо він щось захоче інше? Ну, в залежності від того, які будуть, і якщо будуть виявлені порушення.